Russia cannot and should not be isolated. Furthermore, with increased military activity in and around Europe, we have an interest in agreeing the rules of the road with Russia. We'll continue to support Ukraine as it undertakes important political and economic reforms. The U.S. and EU are united in our commitment to maintaining sanctions on Russia until they fully implement its obligations under the Minsk Agreement. НАТО усиливает свою агрессивную риторику и свои агрессивные действия уже вблизи наших границ. В этих условиях мы обязаны уделить особое внимание решению задач, связанных с повышением обороноспособности нашей страны. Nous devons, avec la Russie, faire preuve de fermeté quand c'est nécessaire, et ça a été nécessaire, et en même temps de dialogue. Ich würde die Botschaften, die von diesem Gipfel ausgehen, in drei Botschaften zusammenfassen. Erstens, wir nehmen die Sorgen insbesondere unserer östlichen Bündnispartner ernst. Zweitens, wir stärken unsere Verteidigungsbereitschaft. Und drittens, wir wollen keinen Kalten Krieg, sondern wir setzen neben der Stärkung der Verteidigungsbereitschaft eben auch auf den Dialog. Das findet sich wieder in dem Abschlusskommuniqué, in dem die NATO-Partner zum Beispiel die Bedeutung der NATO-Russland-Grundakte noch einmal deutlich hervorheben und an anderer Stelle darauf verweisen, dass das Raketenabwehrsystem auch zukünftig nicht sich gegen Russland richten wird. 8-9 липня цього року у Варшаві відбувся черговий саміт НАТО. Про це і поговоримо сьогодні. Це програма «Що происходит?». Мене звати Оксана Щерба. Мої вітання. Гостем програми сьогодні є Євгеній Ярошенко, політолог. Вітаю вас, пане Євгене. Доброго дня. Ну і для початку, до речі, самого саміту його називали історичним. Як ви вважаєте, сьогодні можна трактувати його так? Безумовно, коли Єнс Столтенберг заявив, що цей саміт буде чи не найважливішим після завершення холодної війни, то він був абсолютно небезпідставним у таких висловлюваннях. А що я маю на увазі? На саміті було прийнято рішення про збільшення військової присутності у Польщі, країнах Балтії. Тобто це сумарно до 4000 додаткових військових підрозділів. А раніше, коли розширювалася НАТО на схід, на територію колишнього Варшавського договору, НАТО розширювалося лише політично, але не військово, бо там була угода між НАТО і Росією, відповідно до якої Росія погоджувалася, що кордони альянсу будуть розширюватися, але там не буде збільшено військову присутність. Але за останні 2,5 роки, коли ситуація в Європі загострилася, Росія не лише вторглася в Україну, але регулярно літає, її літаки, скажімо так, заблудились в воздушному пространстві Латвії і Естонії. Так само військові човни запливають в акваторії цих країн. Тому, відповідно, НАТО вирішили відреагувати жорсткіше і в умовах нашого часу. І це все відбувається на тлі загострення відносин між Росією і НАТО, які були непритаманні після холодної війни. Оце вперше таке загострення сягнуло такого масштабу. Президент України Петро Порошенко за підсумками саміту НАТО у Варшаві заявив, що Україна була і залишається пріоритетним партнером Альянсу. Після переговорів комісії Україна-НАТО було оприлюднено спільну заяву. Крім засудження російської агресії, в тексті документа є і такі пункти, цитую. НАТО буде продовжувати брати участь в тісному політичному діалозі в рамках комісії Україна-НАТО і підтримувати Україну в здійсненні її амбітної програми реформ, у тому числі через ефективне виконання щорічної національної програми, через процес планування та перегляду, а також за допомогою комплексного пакету допомоги. Мета комплексного пакету допомоги – зібрати воєдино та розширити допомогу НАТО в Україні, щоб держава збільшила свою здатність протидіяти агресії, гарантувати свою безпеку і проводити
необхідні реформи, в тому числі у сфері безпеки та оборони. Ми вітаємо прийняття стратегічного оборонного бюлетня, який стане дорожньою картою оборонної реформи України. Кінець цитати. Пане Євгене, от що в результаті Україна отримає від НАТО? Ну, ми переважно отримаємо той пакет допомоги, який буде необхідний для того, щоб підвищити обороноздатність Збройних сил України, гармонізувати стандарти наших Збройних сил із стандартами країн НАТО. Тобто мова не йде про безпосередню летальну зброю, як цього хотілося. Однак йдеться мова про таку технічну допомогу, яка більше робить ставку на те, щоб Україна сама змогла підвищити свою обороноздатність опорою на власні ресурси, але, напевно, фінансову і технологічну допомогу Альянсу. Продовжуючи цитату, на підставі рішень, прийнятих у Ельсі, ми розглянемо кроки, необхідні для реалізації зацікавленості України у програмі розширення можливостей у рамках ініціативи певної. Що це означає? Якщо просто так окреслюючи, то це можна назвати формат привілейованого партнерства. Зараз 5 країн цим користуються. Це Швеція, Фінляндія, Грузія, Йорданія, Австралія. Фактично це означає, що ці країни досягли стандартів НАТО. Регулярно відбувається між НАТО і цими країнами навчання. Там відбуваються інші якісь тренінгові програми. Тобто у плані військово-політичному ці країни, якщо мова йде про Грузію, Швецію, Фінляндію, фактично інтегровані до євроатлантичного простору, крім одного. Ці країни не є членами НАТО, а так за усіма показниками відповідають загальним характеристикам. Крім підтримки обороноздатності України, в рамках самого саміту обговорювалися і питання Мінського процесу. Ось що з цього приводу сказав президент України Петро Порошенко. В підсумковому документі комісії Україна-НАТО було чітко зазначено, що політична частина Мінських угод, включаючи і проведення виборів, можуть бути проведені виключно після створення необхідних безпекових кондицій. Я про це говорив під час виступу в парламенті на День Конституції. Ця позиція увійшла в усі документи НАТО, і вона знайшла необхідне підтвердження на зустрічі країн п'ятірки. Пане Євгене, Петро Порошенко заявив про початок консультацій з іноземними партнерами, зокрема щодо розробки дорожньої карти виконання Мінських угод. За словами Порошенка, в розробці цього документа будуть брати участь всі країни п'ятірки: США, Франція, Німеччина, Італія та Великобританія. І він буде включати терміни виконання пунктів Мінської угоди. Це означає взагалі, що от Нормандська четвірка не впоралася зі своїм завданням. І ми переходимо в новий формат абсолютно діалогу з Росією. Я би не став так казати, що це новий формат діалогу, бо якби був новий формат діалогу, то Росія була підключена. Це, так би мовити, нова позиція. Точніше, не нова, повністю видозмінена позиція Заходу щодо конфлікту на сході України. Тобто це означає, що Франція і Німеччина, які до того наполегливо заявляли про необхідність проведення виборів, тепер визнали і будуть виступати спільним фронтом в рамках НАТО про те, що спочатку мають бути безпекові передумови. Тобто, виходячи з цієї заяви, ми бачимо, що на Україну буде зменшуватися тиск в плані цих закону про вибори і так далі, поки не будуть створені належні безпекові умови. Тобто я б назвав, що це така тактична перемога української дипломатії, але ми не знаємо, що в обмін на це нам доведеться заплатити. Я гадаю, якісь прогнози, що ми заплатимо? Я гадаю, що у відповідь на це послаблять з Росії санкції, можливо, на початку наступного року. Бо якраз ситуація у Франції, в Німеччині, там будуть наближатися вибори, і якраз там це питання буде дуже піаритися в рамках електоральної кампанії. Послаблять всі санкції, чи виключно якісь, скажімо, там, чи економічні, чи персональні?
Я гадаю, що передусім економічні санкції, пов'язані з Донбасом, не з Кримом. Оскільки частина експортерів і французьких, і німецьких, вони були орієнтовані на Росію, вони певним чином втрачають частину свого прибутку. І тому будуть лобіювати ці інтереси на виборчих програмах і бояться, щоб через ці санкції партія Меркель чи партія Штайнмайера в Німеччині, вони якраз належать до різних партій, щоб вони не втратили на цьому свої дивіденди. Ви зауважили, сказали про зменшення тиску. Це можливо уже цього року, ваші прогнози? Я гадаю, що так, це цілком можливо. Все ж таки Україна показала таку впертість у питанні виборів, бо зрозуміло, що якщо Україна, не дай Боже, ухвалить цей закон, це може мати далекоглядні наслідки кровопролиття під парламентом чи ще десь, не дай Боже. Тому зрозуміло, що в цьому питанні на нас тиснути не те, що тяжко, але безкорисно поки. Але знову ж таки, просто так нічого не виникає, не зникає. Тому найближчим часом, найближчі кілька місяців, побачимо, що за це доведеться заплатити. Дилери країн НАТО настільки оптимісти, що Надія Савченко впевнена, що війна з Росією на Донбасі закінчиться в цьому році. Ви теж так вважаєте? Насправді ми маємо справу з не дуже передбачуваним супротивником, і робити якісь поспішні висновки дуже важко. Для Росії конфлікт на Донбасі – це багато в чому іміджевий конфлікт. Тобто просто так Росія перестати підтримувати ДНР, ЛНР не зможе. Бо це буде означати так звана в середній Росії зрада рускоязичного населення, борючогося проти хунти. І тому конфлікт теоретично можна завершити, але питання на яких умовах. Так, ми можемо теоретично провести закон про вибори, змінити конституцію і до кінця року ми відновимо контроль над кордоном. Але питання, що потім з Україною буде, як це відобразиться на ситуації в інших куточках України? Лідери країн Північно-Атлантичного альянсу вважають, що з Росією необхідно вести конструктивний діалог, однак прийняли рішення розмістити в країнах Балтії та Польщі 4 багатонаціональних батальйони. Пропоную подивитися відео. Лидеры стран НАТО и Евросоюза не приняли каких-либо решений по России в первый день саммита Североатлантического альянса в Варшаве. По их словам, они будут ждать окончания заседания Совета России-НАТО, который должен состояться в ближайшую среду. При этом политики приняли решение о беспрецедентном усилении восточного фланга альянса, в рамках которого уже в 2017 году в странах Балтии и Польши будут размещены 4 многонациональных батальона. Также в них будут усилены воздушные и морские патрули. В НАТО утверждают, что сохранят жесткую позицию по отношению к России в связи с присоединением Крыма и поддержкой повстанцев в непризнанных республиках Украины. Россия считает развертывание сил НАТО неподалеку от своих границ нарушением существующих договоренностей. Страхи своих западных соседей Москва называет безосновательными и объясняет их антироссийской истерией. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер сподівається, що саміт НАТО послав так званий правильний сигнал Росії. Світові лідери при цьому кажуть, що не можна ізолювати Росію. В Україні ця позиція часто викликає таке доволі непорозуміння. Але чи може НАТО говорити із Росією з позиції сили? Дуже неоднозначне запитання і дуже неоднозначна відповідь. Ми повинні розуміти, що Росія зараз не така слабка, як була, на початку 2000-х років. І тому НАТО просто ігнорувати факт Росії не може, тому що в Європі вони суперники, я б сказав, противники
той час, як у питанні боротьби з тероризмом, їм потрібно знаходити діалог. Тобто в інших точках земної кулі вони можуть співробітничати. Але НАТО, я би сказав, ставило амбітні цілі наприкінці 90-х, коли хотіли взяти на себе фактично роль глобального поліцейського, відповідати за ситуацію в Афганістані, в Іраку, на Балканах, навіть там, де подалі від кордонів Альянсу. То тепер можливість НАТО досягти якісь амбітні цілі на глобальному масштабі обмежені, і вони зараз сконцентровані на захисті того, що фактично там, де розміщені їхні війська. Тобто підтримка обороноздатності самого Альянсу. І тому такі от лунають неоднорідні заяви про те, що ми будемо розміщувати війська на нашому східному фланзі для захисту своїх східних країн-членів Альянсу. І в той же час ми будемо готові до діалогу з Росією. Тобто можна зробити висновок, що НАТО готовий захистити себе, але не готовий захистити інших країн, які не входять до складу Альянсу і не збираються це робити. Багато експертів критикували дії Альянсу щодо безпеки в Європі і в зв'язку з російською агресією проти України. Ось, наприклад, що звертав увагу генерал Бридловекс, голова Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі. Быстро и эффективно меняться НАТО заставляет, в частности, новый вид войны, который Россия начала против Украины. Дипломатическая, информационная, военная и экономическая атака. Этот новый тип войны включает все эти средства. Мы видели огромное дипломатическое давление по дискредитации Киева, интенсивную информационную кампанию, чтобы подорвать доверие к институтам. И, конечно, сильную военную атаку сначала в Крыму, а затем на Донбассе. И, в конце концов, экономическая давление. Среди ключевых проблем, говорит Бридлов, недостаточный обмен разведданными и потеря фокуса, ведь с Россией НАТО пыталась строить партнерские отношения. В течение 10-15 лет большинство наших стран не сводило глаз с Ближнего Востока, где ситуация представляла угрозу для нас. К тому же мы делимся разведданными эпизодически. Когда мы в опасности, мы делимся информацией очень хорошо, но когда угроза исчезает, прекращаем. Лиза Суэр-Сэмп из Центра стратегических и международных исследований называет три сферы, в которых у России есть преимущества. У России есть преимущества, которые могут создавать проблемы для США и союзников в одном конкретном регионе – Центральной и Восточной Европе. Это прежде всего так называемая система недоступа. Второе – боевые действия при участии разных видов войск, а также кибер- и электронная война. Зоны недоступа – это места, где российские войска концентрируют системы противовоздушной обороны и ракетные комплексы. Мощности, которые расположены в Калининграде и Крыму, бесспорно наступательные. У нас есть средства противодействия, но у нас их даже близко нет в достаточном количестве. Сейчас мы почти полностью зависим от воздушных сил. Я думаю, что нам надо гораздо больше точных наземных установок большого радиуса действия, чтобы мы могли атаковать эти мощности. Одновременно с этим, говорит Бридлов, нужно усиливать союзников в Европе. Сейчас НАТО планирует развернуть 4 боевые батальоны в Польше и 3 странах Балтии. Эксперт по обороне Эвелин Фаркас говорит, войска на восточном фланге должны быть на постоянной основе. Я убеждена, что наземные силы должны быть постоянными. Нельзя ожидать, что ротация пройдет четко и гладко, что оборудование будет на месте и готово к использованию. И стоит отметить то, о чем мы говорили в Альянсе. Это лише возвращение на позиції, на которых ми були несколько лет назад. Пане Євгене, після анексії Криму Росія отримала перевагу в Чорноморському басейні. Чи буде, як гадаєте, НАТО боротися за перевагу на Чорному морі? Дуже цікаве питання, тому що східний фланг НАТО, він охоплює і Балтійський, і Чорноморський регіон. В Балтійському регіоні ситуація теж складна, бо країни Балтії фактично ізольовані Білоруссю і Калінінградом. І польсько-литовський кордон, от як тут показано на карті, він доволі вузький. Тобто Росія може легко перехопити це. Але там було прийнято рішення, що будуть розміщені додаткові сили. А в Чорноморському регіоні все складніше, тому що там потрібно флот оновлювати,
збільшувати присутність флоту НАТО для того, щоб румуни, болгари, турки почувалися себе впевненіше. Але тут є дві перешкоди. По-перше, ще всередині НАТО нема консенсусу щодо того, збільшувати військову присутність, не збільшуватися і за рахунок кого. А по-друге, тут є правова перешкода, це конвенція про Чорноморські протоки, вона ще в 36-му році була прийнята, і вона накладає обмеження для тих держав, які не є чорноморськими. Тобто, скажімо так, флот США може зайти в Чорне море, але може перебувати не більше 3 тижнів і у певному тонажі, в той час як Росія може там необмежену кількість флоту тримати. Так само, як і Туреччина може. Але тоді це означає, що Туреччина, Болгарія, Румунія змушені самотужки модернізувати свій флот, збільшувати, тобто розраховувати лише на самих себе. І крім того, Росія контролює Крим і там розмістила такі ракети, що вони можуть фактично будь-яку точку в цьому басейні вцілити в разі потреби. Замість висновків, згідно результатів саміту, безпека України надалі буде перебувати на порядку денному НАТО. Особлива увага буде приділятися саме міжнародним зусиллям, спрямованим на повне виконання мінських домовленостей. Однак експерти заявляють, що очікувати серйозних проривів у відносинах України з Альянсом все ж таки не варто. Чому? Ну, тут питання, що ми маємо на увазі під проривом. А якщо піднімати популярне в суспільстві тематику членства України в НАТО, то ця перспектива віддалена і зараз нереалістична, тому що країни НАТО не хочуть приєднувати ту країну, яка перебуває в стані конфлікту з Росією. Це мова йде не тільки про Україну, це також мова йде про Грузію. Але якщо казати про співробітництво з НАТО, то я б сказав, ми зараз маємо пік цього співробітництва, бо Україна, як не член Альянсу, отримала всеосяжний пакет допомоги доволі широкий, як для країни, що не входить до НАТО. І якщо Україна зможе раціонально використати ці кошти, то в ідеалі, як це передбачено в стратегії національної безпеки, до 2020 року Збройні Сили будуть повністю відповідати критеріям НАТО. Але наскільки Україна буде готова це виконати, це покаже час. Тому я би сказав, що Україна повинна модернізовувати свою зброю, свої війська відповідно до стандартів НАТО, і тоді вже питання членства буде лише політичним. Пане Євгене, дякую вам. Дякую за запрошення. Нагадаю, що ми говорили про підсумки Варшавського саміту НАТО. Мене звати Оксана Щирба. Ви дивилися програму «Що происходит». Хорошого вечора.